цього дня ви дуже харизматична особистість. Цього дня ви володієте своїм життям, своїм натхненням, своїми ситуаціями. Сьогодні все складається по вашому слову, по вашому бажанню. Ви все можете. Всі події складаються найкращим для вас чином. Ви зустрічаєте потрібних людей. Ви надихаєте інших, надихаєте себе. Ви знаєте, що ви хочете. Ви знаєте, як цього досягти. Ви натхненні своїми мріями, своїми цілями. Ви можете все. Настільки ви вмілі, настільки ви вдалі цього дня. В романтичних стосунках це також день натхнення, день чудових, приємних емоцій, день фізичної насолоди для себе, для своєї коханої людини, день, коли ваші стосунки дійсно вам горять, запалюють вас, надихають вас, коли ви дуже задоволені своєю коханою людиною, собою в цих стосунках і стосунками загалом.